Нострадомонос, благословляем проклятых. Тем же концом, по тому же месту. Очень красиво получилось. Очень красиво получится і далі, тому що що, тому що ми з вами будемо обзирати пропаганду. Цікаво, про чий кінець розказувала Маргаріточка Симоня. Давайте подумаємо. Можливо, про Навального? Навряд ли. Можливо, про Пригожина? Ну, теж навряд ли. Можливо, про кінець свого чоловіка, у сенсі свого чоловіка? З огляду на выражение морды лица Владимира Соловьева – ні. Скоріше за все, Маргаріточка Симоньян говорила про конец Владимира Путина, которым он постоянно водит по губам всем на территории России. Ну, а вони від того і раді, знаєте ли, якось звикли до цього постоянного привкуса. Ніби, знаєте, десь їх постійно обманывають, але не можуть зрозуміти, де. Тож вони продовжують свою риторику на своїх коричневих телевізорах. Ну і, звісно ж, ну не про Путіна ж їм там, чесне слово, розговарювати. Зеленський – лжець. Ну а мільйон дронів? Ну-ну. Розказувати можна все, що угодно. Владимир Владимирович. Так і ви теж розказуєте. Так і ви теж розказуєте. Яка, знаєте, вдала тут приміточка, так і ви ж розказуєте. Коли президент України говорить про мільйон українських дронів, то це не байка, це анонс. Це анонс того, що вам варто чекати в себе на болотах. А коли ви розказуєте, то це байки. Байки, які вам пише традиційно десь там Шойгу, Герасимов і ще там Коношенков, якого щось останнім часом ніхто не бачить. Байки – це розказувати про те, що ви знищили 700 танків в Україні, хоча в Україні 700 танків, в принципі, ніколи не було. У нас ми ніколи стільки не мали. Нам немає де їх розмістити, нам немає де їх взяти, ми їх стільки не виготовляємо і нам їх стільки не передавали. Тому розказувати от про це звісно, може тільки лжець, який от буквально нещодавно виходив на прес-конференцію, вчергове розказував про те, що партсигар імпортний – 3, курточка у шпака – 3, магнітофон – 3. Ну, і так далі, і так далі, і так далі. Соловйов сказав про те, що, значить, Зеленський лжець, але на всяк випадок вирішив помолитися. Нострадомонос, благословляємо проклятих, кров яких на них. Оце б я зараз, знаєте, потішилася, якби він шипіть почав в цей момент. Ну, якби там дим пішов десь, якби загорілось щось в студії. Преданы будут оба смерти, да мужчина не возляжет с мужчиной, как женщина. Так вот, вопрос в том, что... Как сказано в Левите. Абсолютно. И не обрящут мужеложники царствия небесного. Абсолютному большинству. Не, ну так же, по принципу, должен был... Тобто, в принципе, дивіться, якщо завтра Соловьева выгонять зі студії, він завжди може піти десь до патріарха Кирила. Знаєте, від одного папіка до другого папіка працювати від однієї кормушки до іншої кормушки. Ну, в принципі, якби сноровочка єсть, произношення єсть. Що казати треба, знає, молодець. А знаєте, що найцікавіше? От вони тут проповіді читають, розказують, да, не возляжуть, розказують про те, які вони, значить, блюдітелі цінностей, і як вони, значить, стежать за чистотою своєї, не знаю, там, раси і всього іншого. Вони виступають за традиційні сімейні цінності, але чомусь ніхто у Путіна не спитав, а де його сім'я? Вам не здається це трохи дивним? Бо мені здається, що таки, здається, що це таки дивно, що так не має бути. Людина, яка там не курить, не палить, та, то вона не може розказати вам про те, як це. Ну, я не пробувала, я не знаю, я не зможу вам розказати, якби ви мене спитали. Поняття немає, як це. А людина, у якої немає сім'ї, розказує вам про традиційні цінності. У кожного свій шлях до високих кар'єрних здобутків, могла би сказати вам Валентина Матвієнка. Наша избирательная система одна із самих совершенних, она прозрачная, она честная.
и нам нечего скрывать. Поэтому мы заинтересованы, чтобы в наблюдении за выборами президента в Российской Федерации принимали участие и зарубежные наблюдатели. Я перепрошую, у мене зараз щось трохи шок від почутого. Вона прозора, вона, значить, найчесніша, вона... Яка вона? Ще раз, тут дуже важливо. Прозрачна, вона чесна. І нам нічого скривати. Прозрачна, чесна і нічого скривати. Прямо як одяг у зірок на вечірці в Лєвій. Прозрачна, чесна і нічого не приховує. Тому ми заінтересовані. Виглядить, правда, ужасно, отвратительно, мерзко. Так, що не хочеться його чіпати руками, знаєте, бо відчуття таке, що потім не відмиєшся. Але та, прозора, чесна і не приховує нічого. Щоб в наблюденні за виборами президента в Російській Федерації приймали участь і зарубіжні наблюдатели. Ух ти! Так ви, може, когось зі Сполучених Штатів запросите? З Британії, з Німеччини, з Франції, з Туреччини, врешті-решт? Сейчас Совет Федерации Государственной Думы мы совместно готовим приглашение для принятия участия в мониторинге выборов президента России в различные международные парламентские организации и структуры. Мы готовим предложение нашим парламентам дружественных стран, а их, поверьте, очень много. А можете перерахувати, будь ласка? Ну, тому що я не дуже вірю в слово «очень много». Хотілося б конкретніше. Знаєте, коли ти питаєш людину, вона тобі каже, я тобі так за все вдячна. Ти кажеш, за що? Вона каже, ну, за все. Це означає, що за нічого. Якщо людина не може пригадати, за що конкретно, то вона, в принципі, ні за що вам не вдячна. Просто це такий вислів. От, ну, тут схоже те саме. У нас очень много дружеских стран, парламентов дружеских стран. Ну, очень много. Так а кто? Ну, очень много. З Угорщини приїдуть. З КНДР. З Китаю. З Еритреї. З Білорусі. Ну, це немного. Дивіться, 5. Можна було би перерахувати. Чо я перераховую, а ви ні. На що воно мені треба? Нібито це щось поміняє. Звісно, ви нікому не дасте вмішуватися в свою систему виборчу, окрім вас самих. Бо тільки ви знаєте, як вона ще й досі працює. Ну так, щоб, знаєте, з 100% видавати 152% підтримки Путіна. Про виборчу систему і про запрошених гостей тут почали говорити. Нашу страну зарабатывают люди, которые не очень любят русских. Почему Акунин продолжает зарабатывать на книгах и спектаклях, когда для него хороший русский – это мертвый русский? Почему у нас Тамара Эдельман, которая иноагент, да, продолжает быть в топе Яндекс.Подкастов про историю? Вопрос, почему все эти люди продолжают зарабатывать? А завидовать нехорошо. Это вопрос там, есть ли экстремизм в том, что они пишут? Uh-huh. Это второй вопрос. Это вопрос личной гигиены каждого россиянина. Я, например, Экзюпери, да, не читаю «Маленького принца», потому что он был абьюзером. Это тот вопрос, который сам для себя, да, каждый, ну, как бы задаст себе. Я его читала, но у меня нет книжки дома, я вот о чем. Но вопрос того, что эти люди продолжают ненавидеть нашу страну, и не просто ненавидеть, а призывать к насилию против русских, uh-huh. и продолжают зарабатывать на русских. Почему? А почему тоді тебе не смущає те, що Путін не любить русських, вбиває русських, призиває к насилію над русскими і продовжує при цьому заробляти в Росії? Ну, тому що він знищує ісконно русські території, знищує ісконно русське населення, яке жило на тих самих територіях в Авдіївці, наприклад, та в Донецькій, в Луганській області. Він ж називає це ісконно русськими територіями. Він щодня б'є по Одесі, де ісконно русські території, на його думку, де ісконно русські живуть, на його думку, та і чекають на те, як Росія прийде і все інше. Але при цьому кожного дня б'є шахедами, ракетами по тій території. Нічого не смущає зараз в цій історії? Так і знала. Ну, просто на досугі подумайте над цим. Раптом якийсь риторичний вопрос з того приводу у вас виникне в вашій голові. Ну, ми, як страна, дозволяємо це. Тому що ви, як страна, не существуєте. Ну, тимчасово існуєте, але це тимчасово. От, і, власне, ви багато чого дозволяєте. Так. Одному єдиному персонажу.
А всі решта мають закрити ротяки. Знаєте, в одному фільмі була прекрасна фраза, яка звучала як «Я чую от стільки, а хочу чути от стільки». От стільки. Ну і, власне, про те, що все, що вона ротом своїм говорить, виявляється, потім виривають з контексту спеціально обучені люди. Второй прийом от вышеупомянутих. ЦРУ, СБУ, ЦРСО и прочее. Первый прием – физически ликвидировать. Ну а пока не получается, нужно попробовать разрушить репутацию. Это же пока, да, Маргариточка, пока. Это происходит очень давно. Это до СВО началось. Это происходит не только со мной. Тогда… Как можно разрушить то, чего нет? Разрушить репутацию Маргариточки Симонян. Все хотят. Отслеживается каждое твое слово. Специально обученные люди крутят справа, слева. Как бы можно так вывернуть, как бы можно так повернуть? Маргариточка, ну не то, чтобы специально обучені, давай так. Ми це робимо із доброти душевної і нашого найгіршого ставлення до тебе. По-друге, нам не треба навіть крутити, тому що ти і сама своїм ротом достатньо всього говориш. От чого тільки вартує підірвати ядірку над Сибір'ю? Ну це ж не ми сказали, це ж ти своїм ротом сказала. Ми навіть фразу з контексту не виривали, вона так і звучить в оригіналі. Те, що ви її потім видалили, це, звісно, хорошо, але ж ви ж пам'ятаєте, що ми вміємо робити принт-скрін екрана, що ми можемо записувати і зберігати в себе цю інформацію. Щоб воно обернулось проти мене, не реагувати на це невозможно, тому що, к сожалению, таким образом… Але при цьому, знаєте, що мені подобається найбільше? Дивіться, Маргаритка Симонян там розказує про те, як, значить… рушить її репутацію, а текст, написаний біля Маргариточки Симоньян, «Когда вип'єм за нашу победу». От в цьому все, знаєте, все русское население. За що? Давайте бухать. Главная русская идея. Украл, випил в тюрьму. Все. Бывают обмануты, как часто бывают обмануты мошенниками, очень хорошие, обычные, нормальные, простые, и в том числе патриотически настроенные люди. И я что там не могу себе... Це ж запис програми, що не могли вирізати цей момент. Не обов'язково було показувати його всьому світу. Позволить наплевать на мнение этих людей, а значит наплевать на этих людей и сказать себе, да мне все равно, что они думают. Вот их обманули, а я не собираюсь открывать им глаза на правду. Поэтому эти постоянные вбросы. Симоньян сказала, что пенсионеры жрут. Вы можете себе представить, чтобы я такое могла сказать? Мои подписчики знают, что я годами выплачиваю вторую пенсию своим подписчикам-пенсионерам. А это сотни людей. Потому что я прекрасно знаю, что они не жируют. И мне их очень жалко. Если бы у меня была такая возможность, я бы всей стране выплачивала вторую пенсию. Но такой возможности нет. Поэтому я хотя бы этим вот сотням из своих подписчиков, являющихся нуждающимися, ну, то есть это пенсионеры, которые ко мне обратились, да, за помощью. Кому-то вот... Так всем или тем, которые обратились? Потому что это я запуталась. А сколько их? Я завжди за цифры, знаете, конкретные цифры. Их сколько? Два? Твоя мама і мать твоєго мужа? Два. Ну, поки уніжена і оскарблена Маргариточка Симоньян розказує про те, як над нею знущаються Служба безпеки України, ГУР і все українське суспільство, у нас є завжди один і той же відповідь для них. Тим же концом, по тому же місту. Очень красиво вийшло. Очень красиво вийшло. Ну, а ми з вами на цьому поставимо крапку. В цьому обзорі пропаганди це не означає, що вони далі не будуть молоть якусь чушь, яку нам з вами треба буде знову і знову і знову обзирати. Тому тут, якщо ви зі мною поставте вподобайку, напишіть коментар до цього відео. Рада бачити вас в підписниках Ютубу 24-го каналу. І, звісно, до наступних зустрічей. Побачимося з вами. І па-па. Здаєш підрозділення під удар або під докруження, взамін отримуєш білет в щасливу життя. Украинское руководство по этому поводу молчит, а западные издания снова полны такого мрачного пессимизма в отношении нацистской Украины, что складывается ощущение, будто хотят вызвать у нас с вами сочувствие. Викликати співчуття у росіян? У нелюдів та вбивць немає співчуття. Проте бридка пропагандистка Скабєєва винирнула з дна і вирішила шокувати своїми абсурдними заявами. Хочуть визвати у нас з вами сочувствие і дати бандеровському режиму ще разок перевести дух
Наверное, все-таки нет. Як чуєте, путінська шавка знову намагається переконати свою невибагливу публіку в тому, що Захід втомився. Що підтримка України країнами ЄС стає все слабкішою. А от у росіян на фронті суцільні перемоги. Именно теперь для українців починається, з позволення сказати самое интересное, не сулит. Ничего хорошего для ВСУ и потери Маринки, если вкратце это открывает возможность для армии России продвигаться дальше к двум главным опорным пунктам ВСУ в этом районе. Это Курахово и Угледар. До Курахово по прямой 11 километров, до Угледара по диагонали 20 километров, чуть больше. Наступление на Угледар, пишет украинский Deep State, начнется сразу после взятия Новомихайловки. Звісно, слухати чи бодай хоч якось аналізувати сказане у пропагандистській студії не варто. І ви часто пишете, навіщо я розповідаю про те, що відбувається на болотах. Зокрема, і що кажуть путінські посіпаки. Основні зусилля в уходящем году були сосредоточені на достиженні цілі спеціальної воєнної операції. Главное из них – сорвать громко заявленное Украиной и ее натовскими союзниками контрнаступление вооруженных сил Украины. Эта задача успешно выполнена. Этому способствовало несколько определяющих факторов. Создание эффективной системы оборонительных рубежей, высокая боеспособность всех частей подразделений, надежность и результативность российской военной техники. И прежде всего умелые и решительные действия защитников Отечества, которые самоотверженно обеспечивают безопасность страны и ее граждан. Так от, поки росіяни продовжують щоночі кошмарити українців шахедами та ракетами, обстрілювати цивільні об'єкти. І окрім ракет та зброї, витрачають шалені гроші на свою пропаганду, яка, на жаль, проникає у наш інформаційний простір. Тож, аби розповідати про фейки росіян, які часто впливають на настрої українців, я і працюю над проєктом «Зна постукали». Він про цинічність та аморальність росіян, а не про нас з вами. Тож дивіться, коментуйте і давайте руйнувати російську пропаганду разом, бо вона не має права підривати нашу віру у перемогу. І, звісно, очолює цей парад маячні та абсурдних заяв бункерний диктатор. Саме тісне співробітництво учасників Содружества по-прежньому востребовано, особливо в питаннях боротьби з попытками фальсифікації історії і героїзації нацизму. Поэтому, на наш взгляд, следует и далее проводить такие уже ставшие знаковыми акции у памяти павших в годы Великой Отечественной войны, как «Бессмертный полк», «Георгиевская лента», а также «Поезд памяти». Якщо послухати Путіна, у нього багато друзів та партнерів. І, звісно, з усіма ними тісні відносини і налагоджена співпраця. В уходящем году товарооборот между нашими странами продемонстрировал устойчивый рост. По данным, за 10 месяцев он увеличился на 2% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года и составил 83,7 миллиарда долларов. Ага, тільки незважаючи на це, росіяни скоро забудуть, як виглядають курячі яйця. А також риба, м'ясо і ковбаса, бо в них просто-напросто немає на ці продукти грошей. Але ось Путін просить у Лукашенка допомогти хоча б з яйцями. За що, собственно, производство ми покриваємо свої внутрішні потребності в зерні, свинині, м'ясі, птиці, молоке, овощах, растительних маслах, в яйцо курином і в других продуктах. Поставте нам, не жадничайте. Напомню, що такі результати досягнуті в дуже неблагоприятних внешніх условиях. Знаєте, тут важливо, як от Путін промовляє це і усміхається, типу, гарно пожартував. Та це ще одне дно, бо насправді росіянам не смішно. Їм просто немає що їсти. Звісно, я не кажу тут про найбільші міста, такі як Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибірськ чи Казань. Там все більш-менш нормально, якщо так можна сказати. А от жителі інших міст та віддалених від цивілізації регіонів РФ ледь виживають. І на таке ж нікчемне виживання перетворюють зараз російські окупанти і життя українців на тимчасово окупованих територіях. От свічі,
Вот купили пауэрбанк, заряжаем мобильный. Вот это все таблетки наши. Которые там и холодильники должны быть. Я уже не знаю, что они. С фонариками. Я не знаю. Эти фонарики, вот мы их заряжаем, мы с ними ходим. Вот туалет, вот фонарик, тут туалет, все. А он поработал, вышел из строя. А фонарик это 100-500, 100-600 рублей. Где все это брать и где это находиться? Ні світла, ні води, ні опалення. Окупаційна влада не реагує на скарги, а лише годує мешканців обіцянками. Мені треба жену помити, підмити. Я не можу цього зробити. Без света, канагонку туда, фонарь сюда, где-то что-то. Тяжело, когда света нет. Каждый день кто-то ходит на наряд, приходит на дворец. Завтра будут работать. Это вчера сказали. Угу. Сегодня пошли, сегодня будут работать. Вот где они? Не обманывают всех. Ось воно, справжнє обличчя тих, хто прийшов подарувати нам краще життя. Бо скрізь, де Росія, там розпач, занепад, крах та повна руйнація всього. Але про це ніколи не скажуть пропагандисти. Тим часом показуватимуть на своїх блакитних екранах ось це. Нас називали ждунами. Ну, ви ждете русських солдат, то ждіть. Отак нам відповіли, от і все. Хто обстрілював? Ну, українські війська. Це так явно зрозуміло? Так. Там не просто зрозуміло, вони прямо в тупую по нам стріляли. І причому говорили, що... Мы вас приехали уничтожать. Зеленский сказал оставить 10% от города. То есть вам это реально... Это прямо реально нам солдаты говорили. Слухайте, от просто новий хід російської пропаганди. Ось він, розіп'ятий хлопчик у трусиках, який не тільки вижив, а й на власні очі бачив, як українські військові обстрілювали Бахмут і самі казали його мешканцям, щоб приїхали всіх знищувати. Бо Зеленський наказав залишити живими лише 10% від міста. Така риторика у них. Та знаєте, що найцікавіше? Росіяни ж реально у це вірять. Реально. І вони готові прощати бункерному демону все. І підтримують його. Та що нам до них? Нам своє робити. Але для цього ми маємо бути непереможними, єдиними. І знову нагадую, не вестися на огидну російську пропаганду. Натомість треба не забувати, що на фронті вихідних немає. І треба продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Звісно, в кого є така можливість. І також не забувайте, Україна переможе. І крапка. А хто постукає з дна на болотах, розкажу вже у наступному випуску «З дна постукали». З вами була я, Інна Набок.